Владу громадам. Традиційно 7 грудня в Україні відзначається День місцевого самоврядування. Свято започатковане указом президента від 25 листопада 2000 року. Із запровадженням моделі децентралізації владних повноважень місцеве самоврядування в нашій державі набуло форму реальної демократії, що ґрунтується на нормах європейського права. Про основні етапи становлення цього важливого інституту громадянського суспільства розкажемо просто зараз. Громада – це товариство рівноправних осіб. Саме громадський, а не державний устрій був невід'ємною рисою українського народу. Найбільш яскраво демократичні інструменти були реалізовані за козацької доби. 1997 року Україна ратифікувала Європейську хартію місцевого самоврядування, яка дала поштовх одній із найуспішніших реформ новітньої історії нашої держави – реформі децентралізації. Складалася вона з декількох компонентів. Одним з таких компонентів – це була передача повноважень від органів виконавчої влади органам місцевого самоврядування, в першу чергу органам місцевого самоврядування базового рівня, тобто міським, сільським і селищним радам. Крім того, другим важливим таким елементом цієї реформи була бюджетна децентралізація, тобто перехід територіальних громад на прямі міжбюджетні стосунки з державним бюджетом в частині як делегованих, так і власних повноважень і їх фінансування. І крім цього, збільшення надходжень саме до місцевих бюджетів за рахунок державного бюджету, бюджетів районів і області. І останньою такою складовою, з якою, певно, всі знайомі найкраще, це адміністративно-територіальна реформа, тобто об'єднання наших територіальних громад і об'єднання районів. З початком процесів децентралізації, які стартували 2014 року, саме громади стали базовим рівнем самоврядування. Це докорінно змінило механізми реалізації владних повноважень в Україні і на Сумщині, зокрема. Саме в 2015 році була створена наша перша об'єднана територіальна громада, Березівська сільська рада, тоді ще Глухівського, а зараз вже Шосткінського району. Після об'єднання районів Глухівський район увійшов до Шосткінського. Крім цього, якщо казати загалом про кількість органів місцевого самоврядування, то за час реформи з більше ніж 400 органів місцевого самоврядування в базовому рівні на момент завершення саме реформування адміністративно-територіального устрою у 2020 році у нас залишилося 51 місцева рада. Передача владних повноважень сільським, селищним та міським громадам була підкріплена фінансовим ресурсом, що позитивно відбилось на наповненні місцевих бюджетів, а відтак відкрило нові перспективи розвитку територій. До цього у нас повноцінні органи місцевого самоврядування були тільки 7 міст обласного значення в області. Всі інші органи місцевого самоврядування базового рівня мали значно менші повноваження і значно менші місцеві бюджети. За рахунок того, що більша частина надходжень до цих бюджетів – це і податок на доходи фізичних осіб, він надходив на районний рівень. Після реформи все це почало надходити безпосередньо до вже бюджетів територіальних громад. Європейська модель місцевого самоврядування в Україні запустила справедливий механізм вирівнювання місцевих бюджетів, який реалізується за двома ключовими параметрами. Це кількість податку на доходи фізичних осіб, який надійшов до бюджету місцевого. Крім того, другий параметр – це кількість населення, яка зареєстрована у відповідній територіальній громаді. Після цього у нас розраховується середній рівень по країні, він приймається за одиницю і аналогічно розраховується рівень відносно нього по кожній територіальній громаді. Якщо у вас рівень нижчий, ніж 0,9, ви отримаєте базову дотацію. Якщо вище, ніж 1,1, ви сплачуєте частину цих коштів, які у вас вищі, ніж 1,1, до державного бюджету, щоб вона потім у вигляді базової дотації повернулася до тих територіальних громад, які потребують підтримки. Процес децентралізації сприяє прозорості передачі коштів з державного до місцевих бюджетів та мінімізує корупційну складову цього процесу. Якщо раніше у нас кошти для того, щоб попасти до місцевого бюджету, мали пройти ланку області, мали пройти ланку району, то зараз більша частина коштів вона потрапляє до місцевого бюджету напряму з державного бюджету. Це, звичайно, і знижує і корупційні ризики, і крім того, пришвидшує саме реакцію держави на ті чи інші виклики, які постають перед органами місцевого самоврядування. Законодавчо закріпити напрацьовану модель відносин між державою і органами місцевого самоврядування мають на меті зміни до Конституції, які наразі активно обговорюються в Україні. На даний момент у нас оприлюднений новий проєкт змін до Конституції України. Наша асоціація міст України зараз активно вивчає його, і направління, яке буде проходити 10 грудня в місті Києві, буде визначено остаточну позицію асоціації з цього питання. І таким чином, після прийняття вже змін до Конституції України, після того всіх тих процесів, які у нас пройдуть перед цим, проміжних, так би мовити, прийняття нормативно-правових актів, у нас ця реформа буде остаточно завершена.
І ми можемо бути сказати, що це дійсно одна з найуспішніших реформ, яка проходила в Україні за всі часи незалежності. Органи місцевого самоврядування реалізують права і повноваження громад, створюють умови для розвитку територій, з яких зшита мапа нашої держави. Тож закріплення напрацьованої моделі відносин між державними інституціями і регіональними владами на засадах Європейської хартії стане міцним підґрунтям для подальшої демократії і процвітання України.